Найбільша проблема – зберегти життя хворого на інфаркт міокарда по дорозі до лікарні. У перші години при інфаркті міокарда хворому потрібно проводити тромболізис. Якщо, як правило, ми маємо в автомобілі електрокардіограф і дефібрилятор, так, а ці автомобілі зараз оснащені кардіомоніторами, що дозволяє ритм серця виводити на екран, то це нас дозволяє нам здійснювати введення цього препарату ще на догоспітальному етапі, що значно покращує так звану виживаємість хворих. Реанімобілі, що отримала область, медики називають реанімацією на колесах. Тут можна зробити штучну вентиляцію легень та запустити роботу серця. Каталка сидяча, кардіограф, дефібрилятор, шприцевий насос, аспіратор. Тобто, в принципі, стандартний набор обладнання, але все обладнання європейських, американських виробників, це не Китай, воно досить якісне. Столичні спеціалісти провели тренінги для місцевих лікарів, фельдшерів та водіїв. Кажуть, сучасним медобладнанням вони користуються досить впевнено. Загалом кожен район отримав по новенькому автомобілю, а ще 9 курсуватимуть вулицями обласного центру. Автомобіль, якого класу отримає та чи інша територія, залежало ще від зношеності медичного автопарку та й загальної підготовки медперсоналу на місцях. Рівне отримало реанімобільні в зв'язку з тим, що у нас є в Рівному спеціалісти, які вміють працювати із обладнанням, яке є в цих автомобілях. Окрім того, враховувалась також і кількість населення у населеному пункті чи в районі. Але не образили жодного району, кожен район отримує мінімум один автомобіль. Новенькі швидкі закупили за державні кошти відповідно до програми уряду щодо реформування системи місцевого самоврядування. А вона включає надання якісної первинної медичної допомоги. А первинна медична допомога передбачає не тільки наявність ФАПу чи дільничої лікарні, але в цій дільничій лікарні повинна бути така швидка медична допомога, яка за 5-3 хвилини може доїхати на іншу вулицю цього населеного пункту з тою метою, щоб надати допомогу людині, відповідно, так, врятувати життя або надати забезпечити, скажімо, від трагічних наслідків. Що ж до забезпечення швидких пальним, то тут проблем немає, кажуть медики. До того ж, обласні депутати прийняли рішення додатково виділити майже 2 мільйони гривень на заправку автомобілів. Тож до кінця року з цього приводу голови не болітимуть ні у лікарів, ні у водіїв. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».